Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі актуальне інтерв'ю. Карантин змінює не тільки економічну та бізнес-сфери, а також і соціальну. Представники громадського руху «Гендерстрім» розробили проєкт психологічної підтримки для жінок, які через ізоляцію опинилися в скрутній ситуації. Детальніше про це поговоримо із гостями нашої студії. Засновниця громадського руху «Гендерстрім» Ольга Полякова та заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай. Отже, Ольга та Ірина, я вас вітаю у нашій студії. Ну, мабуть, перше логічне питання, давайте більш детально, про сам проєкт, наскільки він необхідний і чи на часі? Даний проєкт, звісно, він на часі. Адже ті події, які ми зараз проживаємо, це пандемія, карантин, певні обмежувальні заходи в нашій країні, у всьому світі, в нашій області. Все це призводить до відчуття постійної мобілізації. Це все веде до психологічної, емоційної напруги у суспільстві. Тому виникає необхідність, термінова необхідність знайти нові механізми, нові методи, як ми можемо допомогти мешканцям нашого міста, от зняти цю напругу, яка зараз є в області. Тому кол-центр, він потрібен. В кол-центрі буде працювати консультанти-психологи, які вже мають досвід роботи. Даний проєкт, він направлений більш за все на жінок поважного віку, жінок з особливими потребами, жінок з медичного сектору, адже ми знаємо, що медики, поліцейські, вони взагалі стоять на передовій. І іноді це емоційне навантаження, потрібна допомога психолога. Тому безпосередньо направлена на дану категорію громадян. Але, звісно, якщо будуть дзвінки і від чоловіків, і від тих категорій, яку я зазначила, звісно, що психологині будуть надавати консультацію. Ця ідея громадської організації «Гендерстрім», ми вдячні, і Дніпропетровська обласна державна адміністрація зразу ж підтримала цю ідею, такий, можна сказати, соціальний проєкт. Ольга, ну це ваше дітище, так, скажімо, да? Одне з. Да. Як виникла ідея? Розказуйте. Насправді ми це громадський рух «Гендерстрім», спостерігаємо напруження емоціональне і психологічне у жінок і чоловіків в нашій країні і в всьому світі. На сьогодні ми зібралися і поставили перед собою питання, як ми можемо сьогодні бути корисними. Тому що у нас була своя діяльність, ми працювали з поліцією, ми працюємо в сфері гендерної рівності, в секторі безпеки. Але на сьогодні перед нами стали нові виклики – це карантин. І на карантині ми залишаємось вдома. Більшість з нас залишається вдома, змінюється звичайний ритм життя. Частина людей немає можливості залишитись в своїй якійсь особистому просторі, де вона може побути сама собою. Або навпаки, людина залишається одна вдома, без роботи, без можливості заробити гроші, захистити себе фінансово або захистити своїх близьких. І особливо підбирається цьому емоційно-психологічному стану – це жінки з вразливих груп. У нас в Дніпрі, в Дніпропетровській області, жінок більше, ніж чоловіків. Це згідно гендерному портрету, на більше, ніж на 120 тисяч осіб. І тому наша направленість – це саме для жінок з вразливих категорій. Це дуже важлива категорія – жінки поважного віку, жінки з інвалідністю, жінки, які мають дітей з інвалідністю. Це особливо про жінок, які працюють в медичному секторі, тому що вони перші, хто реагує на ці потреби. І ми знаємо, що десь близько 78% обслуговуючого медичного персоналу – це жінки. На сьогодні, на жаль, в Україні та і в світі, в деяких європейських країнах,
під час пандемії Міністерства здоров'я показали, що вони не на кращому стані і не готові одразу реагувати. Ми знаємо, що на сьогодні дуже багато волонтерської допомоги було саме жінкам-медикам. Це якісь там ті ж санітайзери, маски, ще щось. Цього не було в звичайних лікарнях. І, звісно, жінки мають емоційне напруження. Тому ми вирішили надавати психологічну допомогу. І так як це має бути онлайн, ми також зробили аналіз того, що лише 55% населення України має доступу до онлайну, тобто до скайпу, до там того ж зуму. І це в більшості чоловіки. Жінки не мають такої можливості не на лептопах, не на гаджетах, на звичайних телефонах. І тому виникла ідея знайти можливість надавання допомоги в телефонному режимі. Звісно, ми не мали можливості фінансово надавати безкоштовну допомогу, ну там передзвонювати або ще якось. А жінки з вразливих груп якраз не мають фінансової підтримки, можливості оплачувати мобільні телефони, мобільний зв'язок. І тому ми звернулися до Ірини Олегівни Грицай і до обласної державної адміністрації за підтримкою того, щоб якщо вони могли б технічно нас підтримати, щоб люди, яким ми хочемо допомагати, могли безкоштовно звертатись. І ну це для мене було дуже дивно, але вони майже одразу пішли нам на зустріч, і ми організували технічну можливість, яку запустимо вже 20 квітня. Ну, тобто це все відбудеться лише 20-го. Зараз підготовчий етап. Ми вже пройшли підготовчий етап, і так Ірина Олегівна казала, що в нас є професійні психологині, але додатково вони пройшли інструктаж із технічної можливості і з того, що це вперше ми стикаємося з такою ізоляцією в світі, тому ми винаходимо теж по мірі можливості нові якісь засоби. Якщо до нас звертаються люди, які не належать до вразливих категорій, на яких направлена наша допомога, ми переадресуємо їх там, де їм допомога буде надана професійно і кваліфіковано. Добре. Скільки психологів буде працювати? Чи це цілодобовий телефонний варіант? Чи в якісь часи? Будь ласка. Команда психологів складається з 12 осіб, 12 психологів, і в день буде працювати 2 психологи. Тобто складається графік, щоб постійно працювали. Працювати будуть у робочий час, всі робочі дні, окрім суботи та неділі. Добре. Якщо вже прозвучало, що гроші так чи інакше знайшла облдержадміністрація, звідки знайшли гроші на... Ми ж зазначали, що психологи і навчання даних психологів, все це і фінансові затрати, все це забирає громадська, не забирає, а надає допомогу громадська організація. Ми лише технічно, да, щоб тут не було ніяких... Я хочу зазначити, що основна фінансова підтримка – це від Українського жіночого фонду, реалізація громадського руху «Gender Stream», але ресурс в вигляді технічної підтримки – це обласна державна адміністрація. Тобто неважливо, чи це є фінансова підтримка, чи є, точніше, це важливо, будь-яка ресурсна підтримка саме для реалізації цього проєкту. Скільки очікуєте приблизно дзвінків щодоби? І як будете реагувати, якщо, скажімо, на іншому кінці дроту будуть повідомляти про злочин? У нас теж ми зараз розробили цей алгоритм дій на різні екстремальні події. Зараз ведемо перемовини з поліцією, тобто ми одразу будемо не дзвонити на 102, а повідомляти в приватному особистому спеціальному чаті, який для цього проєкту заплановано. Також ми, повертаючись до вашого питання, скільки
дзвінків. Очікуємо ми дзвінків. На сьогодні ми запускаємо в тестовому режимі гарячу лінію, котра буде працювати з 14 до 18. Чому саме цей час? Це перші два тижні вона так буде працювати. То далі ми плануємо розширити і збільшити кількість годин на прийом дзвінків. Чому? Тому що, по-перше, про лінію мало хто ще знає. Ми тільки починаємо інформаційну роботу. Тому тримати людину цілий день, людей цілий день на лінії не є такої потреби. Через два тижні ми розглядаємо збільшення годин надання допомоги. Близько, коли вже інформація буде в інтернеті, буде також листівки роздруковані, роздані, то ми очікуємо близько 150 звернень на тиждень. Ірина, ви давно опікуєтеся темою гендерної рівності. Не можу не спитати, скажімо так, динаміка, що ми маємо порівняння, ну, наприклад, там 2018-2019, ну і вже 4 місяці. 2018-2019 взагалі можемо набрати, а можемо порівняти кількість викликів мобільних бригад по фактам домашнього насильства та складенню адміністративних протоколів, от, починаючи з проголошенням карантину. Ну, це вже другий місяць. Живемо, це, останні... В три рази, кількість викликів на факти домашнього насильства. І, до речі, нещодавно в своїй промові, в такому онлайн-брифінгу прозвучала від представників Організації Об'єднаних Націй заклики до держав-членів Організації Об'єднаних Націй про те, щоб свої національні програми внесли біля пунктів протидії з COVID-19 пункти протидії та попередження домашнього насильства. Тому що по всьому світу це, ну, зараз це дуже така болюча тема. Добре. Чи потрібні волонтери? Сьогодні, наразі, щодо проєкту, так, потрібні. Тому що під час надання психологічної допомоги ми будемо також виявляти потреби від жінок, наприклад, яким потрібні ліки. А якщо жінка з інвалідністю або має дитину з інвалідністю, то вона обмежена в цьому просторі, тому що наш простір не пристосований для того, щоб люди маломобільні могли якось переміщатись. Тому у випадку, якщо жінка звернеться до нас і попросить про допомогу, там, купити ліки або привезти якісь продукти, то ми би хотіли залучити волонтерів та волонтерок, які б могли б надавати допомогу. Як взяти участь цим волонтерам у вашому проєкті? Ви дуже класну ідею подали до того, щоб я зараз після ефіру створила форму, Google форму, і розмістила її на нашому сайті GenderStream, яку волонтер-волонтерка може заповнити, і ми після цього зв'яжемось і будемо формулювати нашу роботу. Облдержадміністрація створила кілька проєктів, пов'язаних із COVID-19, в тому числі той, про який ми зараз з вами розмовляємо, але які ще проєкти було б цікаво почути в найближчих планах або вже діють? Вже діє ще один проєкт, це продуктові набори, складений графік для кожного району, відповідальні соціальні працівники. І ці пакунки з продуктами розносять до людей, які не спроможні виходити. Ну і підсумовуючи нашу розмову, ваші поради усім тим, хто дійсно потребує психологічної допомоги, як знайти той телефон, починаючи з 20 квітня, куди телефонувати? З 20 квітня звертаємось до мешканців нашої області. Якщо ви потребуєте психологічної підтримки, допомоги, телефонуйте за номером 0800 505 085. Ну і вам останнє слово, Ольга. Я прошу звертатись вас на нашу гарячу лінію за емоційною та психологічною допомогою. Особливо, якщо ви є представницею вразливої категорії групи. Якщо ви не є представником представниці, але ви знаєте, що людина потребує цієї допомоги, але вона не знає ще цього номера, будь ласка, передайте цій людині наш номер. Дякую.
Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Дякую вам. Бережіть себе. Ще раз дякую нашим гостям. Нагадаю, в нашій студії були засновниця громадського руху «Гендерстрім» Ольга Полякова та заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай. Говорили про лінію психологічної підтримки для жінок. Пильнуйте себе і хай вам щастить!